Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель», у студії Олександр Гамоля. Добрий день. Згодно з даденими обласної виборчої комісії, за три дні до термінового голосування удзел у выборах на Гомельщині прийняли 209 916 чоловік, ці більше як 19% від агульної кількості виборщиків. Усяго проголосувати на виборах депутатів Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь мають право 1 101 036 жихарів Гомельської області. До 10 вересня уключно виборчі участки працюють з 10 до 14 і з 16 до 19 годин. Непосредно у день выборов 11 вересня участки будут открыты с 8 годин раницы до 20. При этом на каждом из них предугледжывается еще и додатковая программа. От организации гандлю разностайной продукции с минимальными надбавками до выступления у творчих коллективов и оказания бесплатных юридичных послуг. Ходу виборчої кампанії у регіоні буде присвячений сьогоднішній ефір ток-шоу «Пушкіна 8». Тема спецвипуску «Парламентські вибори 2016. Фінішна прямая». Гості студії – представники виборчих комісій, громадських об'єднанняв і організацій, політологи. Об роботі у парламенті розкаже депутат 2-го і 3-го скликанняв, намісник старшині Республіканського громадського об'єднання «Білая Русь» Олександр Шадько. Глядіть ток-шоу «Пушкіна 8» сьогодні у 19:20 на телеканалі «Білорусь». Сьогодні у ефірі Гомельської області почала працювати ще одна радіостанція. Її заснувальником стала газета «Гомельська правда». Олег Сінтеров прийняв удзел в урочистому відкритті. У сакавіку наступного року «Гомельська правда» перший серед білоруських газет означить 100-годовий юбілей. А 9 вересня гетого року у її структури з'явилося нове підрозділення – радіостанція «Правда Радіо». Журналісти кажуть, що таким чином вони зробили собі перед юбілейний подарунок. До відкриття власного радіо у «Гомельській правді» йшли більше як 2 роки. Зато і відкриття отрималося у нічому навіть символічному. За щасливої лічби 9, 9 днем 9 місяця нове радіо почало працювати на хвалі 99FM. Причому це перша в Білорусі станція, створена менавіта як структурне підрозділення друкованого видання. Це перший прямий ефір «Правда Радіо», так що всі ті, хто в настоящий момент настроївся на 99FM, стали свідчителями рождення нової волни. У «Гомельській правді» кажуть, що «Правда Радіо» орієнтована на слухачів у возрості від 30-35 років. У ефірі будуть гучати заміжні і білоруські хіти, і оперативні новини. У наступному повинні з'явитися тематичні програми. Авторами стануть у першу чергу самі журналісти, які сьогодні знаходяться у центрі усіх основних подій. Правда, здобитая ними інформація буде перепрацовуватися під радіоформат. Що тичиться зони вещання, поки вона не вельми велика, але вже у ближайший час повинна пошириться у рази. У всіляким разі у газеті не включають, что в перспективе «Правда Радио» будут слухать навод у інших областях Беларуси. Сегодня радиус – это Гомель 30 километров вокруг его, то есть устойчивый прием – это Речицкий район, Гомельский, Будокошелевский, Ветковский, Добрский. А впоследствии мы думаем, что крупные райцентры, такие как Мозырь, Жлобин, Рогачев, Светлогорск, Калинковичи, а дальше за пределы области. Олег Сентюров, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель». Суботние телефонные линии местных органов улады протягивают свою работу. Завтра жихары региона смогут звернуться с питаниями до наместника старшини облвыконкама Олега Михайловича Подшинка. Звонки принимаются по номеру телефона у Гомеля 75 12 37 с 9 годин раницы и до 12. У гэты час на пытание гомельчан откажет старшиня городского совета депутатов Иван Афанасьевич Бородинчик. Номер телефона 75 19 84. Санітарні служби Гомельської області розпочали перевірку школьних столових і харчових блоків. На протягу ближайших днів оцінка безпечності їх роботи буде зроблена по усіх навчальних установах регіону. Як довідалися наші кореспонденти, пакуль значних порушень не виявлено. У адміністрації школ кажуть, що підрихтовка столових до нового навчального року завжди серед пріоритетів. При вільмі уже значній необхідності можна вчитися і у непофарбованому класі. Але коли розмова тичиться здоров'я дітей, не існує ніяких компромісів. По гэтай причині у шмат яких школах навіть відмовляються від привозу обідів з тих же комбінатів школьного харчування. Не тое, каб там була низька якість, але приготованая непосредно у навчальній установі все ж таки лепш. Я все-таки за непосредственно школьную столовую. Мне кажется, так вкусно, как готовит вот наша школьная столовая. Привозное питание до этого мы пока еще далеко.
все-таки оно везется, оно в термосах, оно может по дороге где-то чуть-чуть остывает, а здесь с пылу, с жару. И опять-таки под постоянным неусыпным контролем директора школы, заместителя директора, который отвечает за работу столовой, медицинского работника, бракеражной комиссии. Намного качественнее и вкуснее. Наявность сучасного обсталявания позволяет не только якостно готовить ежу, але и робить это у отповедности со станом здоровья школьников. Коли мерковать по медицинских доведках, достатково значная колькость навученцев сегодня мая потребу у диетичном харчевании. А проще того, у все больше значную популярность у школах набывают так званые новые технологии харчевания на кшталт шведского стола, типа переднего заказу страв. Воспитывать культуру приема пищи. Поэтому это сегодня процесс, который он продолжается в учреждениях образования, но я думаю, что имеет свое будущее. Под час проведения проверок работники санитарных службов без уваги не покидают ничего, починаючи от ассортименту продуктов у школьных буфетах до наявности достатковой колькости посуду. Коли мерковать по тем, что значные штрафы покуль не выписаны, ситуация у школьных столовых зусім не дрэнная. Порушения, которые означаются в протоколах, ликвидуются у короткие термины. Проверки только начались, поэтому говорить в полной степени о том, ну, в каком состоянии сейчас пищеблоки находятся, очень трудно. Но вот результаты, первые результаты показывают то, что грубых нарушений на пищеблоках не выявляется. Выявляются незначительные нарушения текущего характера. А в целом можно сказать, что питание школьников полноценное, разнообразное. Оно соответствует физиологическим потребностям в белках, жирах, углеводах, калорийности. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Высокий четвертый класс пожарной небезопасности установлен в лесах большинства районов Гомельской области. Уведена полная заборона на их наведывание. С початку пожаронебезопасного периода у экосистемах региона зафиксовано 86 узгораний. От огню потерпело 36 гектаров лесу. По прогнозам синоптиков, на выходных обстановка обвострится. Местами класс пожарной небезопасности достигнет максимального показчика. Державная лесная охова узмацнила контроль за захованием правил пожарной безопасности у лесах и на торфяниках. Их порушение тягнет попереджение або штраф до 25 базовых величин. Установлены по области у нас 85 систем видеонаблюдения на пожарных наблюдательных вышек. Также устанавливаются камеры фотофиксации, которые в наиболее опасных и посещаемых местах. Также ведется наземное патрулирование работников лесной охраны на предмет выявления. Ежедневно практически случаи пожаров, возгорания в лесах выявляются, и лесная охрана реагирует очень оперативно. Дарэчы, у субботу и неделю у Гомельской области чакается теплое сухое надворье. Опадка у основным не прогнозуется. У ночи и раницы в особных районах магчимы туман. У субботу у день максимальная температура по ветра досягне плюс 26, у неделю 28 градусов тепла. Больше холодными становятся ночи. Местами после захода солнца термометр показывает усяго 6 градусов тепла. И об спорте. Распочался чемпионат Беларуси по хоккею у экстрализе. Жлобинский «Металлург» потерпел домашнее поражение от «Динамо Молодеж» на 1-3. Гомель на старте чемпионату примал молодежную сборную Беларуси. Господары открыли лиг. Первую шайбу у сезоне на свой рахунок записал Иван Мядель. Однако два выдаления перекреслили все намагания у первом периоде. На перапына команды пошли при лику 2-1 на корысть молодежки. Другий период так само проходил у ровной боротьбе. Молодые хоккеисты не давали гульнявые просторы гамельчанам. Як выник, господары смогли отзначиться только одной чи, и снова голявый кидок на свой рахунок записал Мядель. На заключенную треть матчу молодежки не хапило. Господары закинули у вороты гостей 5 шайб. Иван Мядель записал на свой рахунок хет-трик, а так само голявую передачу. Гомель распочиная сезон с перамой. Выниковый лиг 7-2. Гэтыя и іншыя навіны вы можете знайсці на нашем сайте в интернете по адресе www.tvergomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студии працаваў Александр Гамоля. Усяго вам добрага и до сустрэчы в эфиры.